Вітаю вас на каналі CDUT Live. В ефірі традиційна рубрика «Зазирнемо у шпаринку». І я, і ведучий Ілля Портянко. Сьогодні ми завітаємо до зразкового ансамблю спортивного та сучасного танцю «Ірбіс». Танцювальний колектив «Ірбіс» на чолі з Оленою Садовською та іншими керівниками зарекомендував себе як сильний колектив на українських та міжнародних змаганнях. Чим живе колектив сьогодні? Пропоную дізнатися разом. Доброго дня. Наш колектив «Ірбіс» заснований більше 25 років тому. Раніше ми працювали при школі, зараз ми працюємо в CDUT. На базі нашого колективу займається більше 60 осіб. У нас дуже великі масштабні постановки і дуже круті діти. За 25 років у нас 4 рази колектив вигравав Кубок Президенту. І коли «Артек» був наш, ми там були 4 рази і робили там масштабні постановки. На кожних майже змаганнях вони беруть гран-прі, вони в нас дуже пригучі, вони в нас дуже круті. І найкраще досягнення – те, що ми родина, велика родина і всі дуже дружні. Я ходжу на цей гурток майже 7 років. Я дуже задоволена цим колективом. Я дуже задоволена цими тренерами, які гарно навчають. Сюди я ходжу, тому що багато трюків, багато шпагату, також багато тому багато танців. Я їх дуже обожнюю. Мені дуже подобаються всі елементи, які я вмію, роблю, навчаюсь, розвиваюсь. Відвідую гурток пару місяців, мені подобається, я познайомилась з багатьма дівчатами, знайшла собі багато друзів, було пару змагань і пару нагород. Тут є чудові тренера, які дуже, дуже швидко навчають багато яким трюкам, і великий зал, там де можна позайматися, і багато місця. Ти б запрошувала свого друга на гурток? Як би ти б його запросила? Я б його запросила, сказала: слухай, якщо хочеш, можеш сходити до нас на гурток, спробувати свої сили. У нас дуже добре і дуже добрі тренери.